прийом до голови. В цьому засіданні взяло 46 депутатів. На голосування винесли єдине питання про стан громадянських прав та свобод в Україні на підтримку курсу євроінтеграції. Депутати проголосували одноголосно. Сьогодні у Тернополі також створили страйковий комітет. Проте, незважаючи на загальноміський протест, мер обіцяє, що забезпечить нормальне функціонування міст. Тернополяни готові не йти на роботу, а приходити мітингувати. Міська влада спільно з людьми вимагає також відставки президента України, Кабінету міністрів та розпуску Верховної Ради. Thank you.